За повідомленням відділу комунікації національної поліції у Житомирській області, 26 липня, очільник обласної поліції В'ячеслав Печененко представив особовому складу нових начальників Бердичівського відділу і Ружинського відділення поліції. Ними стали Ольга Зінченко і Сергій Фадієв. Ольга Володимирівна Зінченко, 1967 року народження, колишня перший заступник начальника, начальник слідчого відділу Дзержинського районного відділу Криворізького міського управління ГМВС України в Дніпропетровській області стала тимчасово виконуючою обов'язки начальника Бердичівського відділу поліції. У березні 2014-го вона звільнилась з міліції у відставку. Добровольцем стала на захист держави. Спочатку у лавах батальйону патрульної служби міліції особового призначення Кривбас, а згодом у складі полку дніпро 1 Саме з цього підрозділу Ольга Зінченко й прибула до Житомирщини, де, за словами начальника національної поліції області, уже увійшла в історію як перша жінка, яка очолила кущовий підрозділ поліції.